11:30 на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії. Анна Мірошниченко, вітаю вас. Вибухи пролунали у тимчасово окупованому Севастополі. Самовиці повідомили про приліт у Сухарній бухті. Місцеві стверджують про ураження корабля. На кадрах видно, що в порту спалахнула пожежа. Місцевий гауляйтер говорить про атаку протикорабельними ракетами. Переконує, нібито повітряну ціль вдалося збити, а вогонь – то буцімто лише наслідки роботи ППО. Який саме корабель зазнав атаки, не зауважив. Моніторингові групи натомість проаналізували супутникові знімки. Напередодні у бухті стояли два військових судна. Великий десантний корабель проєкту 775 та ще один невизначеного класу. Вот только что мимо нас стрельбок. 200 метров ракета проход. Он, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения. Краще пізно, ніж ніколи. Палата представників США затвердила безпекову допомогу союзникам. Україна, Ізраїль та Тайвань стали на крок ближче до очікуваного військового фінансування. Далі справа за Сенатом та президентом США. Верхня палата збереться вже за кілька днів. Ну а Джо Байден готовий підписати законопроєкти просто зараз. Як голосувала палата представників, хто намагався саботувати процес та чому Майк Джонсон не любить прапор України? Більше в сюжеті Антона Кучеренка. On this vote, the yeas are 311 and the nays are 112. The bill is passed. Місяці очікувань та життя українців. Палата представників із запізненням, але схвалила проєкт безпекової допомоги Україні. Голос за віддали 311 конгресменів, проти – трохи більше сотні. Те, що здавалось недосяжним, затвердили менше, ніж за 2 години. Конгресмени на радощах дістали українські прапорці. Однак довго жовто-блакитні не майоріли. Ейфорію зупинив спікер палати представників Майк Джонсон. Наказав прибрати прапорці. Послався на американський регламент. Буцімто на іноземні стяги в палаті – табу, а розгортати можна лише один – американський. Ми стали свідками, як у палаті представників було неспокійно. Просто хочу сказати те, що, на мою думку, розуміє і з чим погоджується більшість людей у США. Ми повинні розгортати лише один прапор у палаті. І я думаю, що ми знаємо, який це прапор. Впертість чи педантичність? Прапорофобію спікера не зрозуміла аудиторія. Ба більше, в палаті жовто-блакитний не вперше. Вочевидь, з пам'яті Джонсона стерся грудень 2022 року. Тоді до Конгресу завітав Володимир Зеленський. За трибуною розгорнули величезний український прапор. А президент отримав ще й гарячий поцілунок від Ненсі Пелосі. Чи вписується це у регламент Конгресу? Відповідь від спікера ми так, напевно, і не отримаємо. Але свою справу Джонсон таки зробив. Пакет крізь палату протягнув, посаду поки що не втратив, а власного патрона Дональда Трампа не підвів. Голосування затягнув, як тільки міг. Перед журналістами Джонсон багато виправдовувався. Буцімто і пакет його не схожий на сенатський, і допомога Україні в інтересах США. Але головні свої ідеї він таки не зрадив. Я вже висловлювався дуже просто і повторю ще раз. Це стара військова приказка, але ми радше надішлемо кулі, аніж наших хлопців, наші війська. Я думаю, що це важливий момент та можливість, щоб ухвалити таке рішення. Ми дозволили Палаті представників зробити це, і я очікую, що Сенат зробить те саме. Тепер естафета в руках Сенату. У Верхній палаті пообіцяли не зволікати, затвердити допомогу у найближчий час. Фактично, сенатори отримали той самий законопроєкт, який ухвалили ще в лютому. Лідер більшості, демократ Чак Шумер, скасував канікули. Сенат продовжує роботу, адже Байден готує розписне чорнило. Далі цей законопроєкт направлять до Сенату, і він збереться у вівторок, щоб спробувати ухвалити його. І щойно він буде ухвалений, як очікується, президент Байден підпише його. Він вже сказав, що зробить це. Однак навіть день голосування намагалися затьмарити. Спроб не полишали радикальні республіканці. Хотіли втопити законопроєкт у правках, щоб він за будь-яку ціну не дістався палати. В останній момент намагались навіть відправити на доопрацювання. Запустили процедурне голосування, але всі зусилля були марними. Я думаю, що кожен американець у цій країні повинен бути розлючений. Хто буде голосувати за цих людей? Як можна голосувати за цих людей? Вони не служать нашій країні.
Тейлор Грін запропонувала повністю скасувати допомогу Україні. Її правка передбачувано провалилася. Після сорму в Капітолії на вулиці її тепло зустрів розлючений натовп. Грін влаштували дорогу ганьби. Український законопроєкт майже цілком повторює пропозицію Сенату. На оборонні потреби закладено 60,8 мільярдів доларів. З них майже 50 – це суто оборонні видатки. На рішення Палати представників відреагував президент України. Наголосив, що це не просто кошти на оборону. Це засоби, які врятують тисячі життів. Дякую кожному і кожній, хто підтримав наш пакет. Це рішення для захисту життя. Дякую особисто спікеру Майку Джонсону, усім американським серцям, які так само, як і ми в Україні, відчувають, що російське зло точно не повинно вигравати. Сподіваюсь, що розгляд пакету в Сенаті США і направлення президенту Байдену будуть достатньо швидкими. Через Україну всі інші пакети пройшли майже непоміченими, а їх було ще три – тайванський, ізраїльський, а також окремий про американську нацбезпеку. Він, зокрема, передбачає заборону мережі TikTok, а також конфіскацію російських активів на користь України. Мовиться про майже 6 мільярдів доларів. Взагалі охамілі просто. Не стесняються нічого. Кремль вив та бився у судомах. Втім, не менш гаряче було у Вашингтоні. Перед будівлею Капітолію зібрались чималі демонстрації. Одна – за долю сектору Гази, інша ж – на підтримку України. Чим більше ми чекаємо, тим більше втрачаємо. І українська нація, українська армія не є безмежною. У нас не безмежна кількість людей, у нас не безмежні ресурси. Ми перебуваємо в історичному моменті, коли можемо зупинити зло. І ми повинні зробити це зараз. Подальшому успіху законопроєкту сумнівів майже немає. В Сенаті більшість у президентської партії. Але коли ж перша зброя зі США дістанеться України? У Вашингтон-Пост певні, менше, як за тиждень. Що саме увійде до перших пакетів допомоги, поки що невідомо. Потреби України за останній час лише загострились. Це артилерійські снаряди, засоби ППО та боєприпаси до них. Але для цього треба ще трошки почекати. Втім, перша політична перемога у 2024-му – схоже, вже в кишені України. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Збройні сили України відмінусували 950 російських вояків за минулу добу. Про це звітує Генеральний штаб. Загалом із ворожих лав списали понад 459 тисяч окупантів. Менше у росіян і техніки, мінус 16 танків. Спопилили понад два десятки броньованих машин, 41 артсистему. Знищили 4 засоби ППО, знешкодили понад 3 десятки безпілотників, 6 крилатих ракет. На брухт перетворили майже 70 ворожих автомобілів і 8 одиниць спеціальної техніки росіян. 32 атаки на Авдіївському напрямку. Наші оборонці відбили штурми росіян, про це звітує Генштаб. Також ворог наступав на Бахмутському відтинку фронту, де Збройні сили відбили 28 атак. Загарбники намагалися 25 разів пробитися і на Новопавлівському напрямку, проте марно. Безуспішними були удари ворога на Лиманському, на Оріхівському та Херсонському відтинках. Загалом на лінії фронту відбулося понад сотню боїв. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному пункту управління, двох районах зосередження особового складу, одному складу боєприпасів, одному засобу протиповітряної оборони, одному району зосередження озброєння та військової техніки противника. Одна людина загинула і ще 4 цивільних поранені на Донеччині. Окупанти атакували Українськ, пошкоджені 6 двоповерхових житлових будинків. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Далі Харківщина. Ворог вкотре накрив вогнем регіон. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації, у Харкові російські ракети влучили в індустріальний район міста. На село Перемога окупанти скинули керовану авіабомбу, там постраждала людина. Під обстріл реактивної системи залпового вогню потрапили 2 приватні будинки у селі Баранівка. Також учора вранці російський літак скинув на 9-поверхівку керовану авіабомбу. Обвалився цілий під'їзд, загинули 2 людей, ще 2 зазнали травм.
А на Херсонщині поранена людина. Російські військові поцілили у житлові квартали, пошкодили 12 приватних будинків. Влучили по закладу громадського харчування, по навчальному закладу, агропромисловому підприємству та газогону. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Дніпропетровщина далі. Ворог накрив артилерійським вогнем Нікопольщину, а також застосував два ударних дрони різних модифікацій. Пошкоджена п'ятиповерхівка, 5 приватних будинків, 2 господарські споруди, парники. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації. Правоохоронці знайшли автомобіль, яким пересувалися підозрювані у розстрілі поліцейських на Вінниччині. В машині виявили боєприпаси. Нападників продовжують розшукувати. Чоловікам загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Про це в етері телемарафону повідомив керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Південного регіону. На даний час проведено огляд місця події, вилучені речови, докази та допитані в прямі свідки. Крім того, на території Вінської області було виявлено транспортний засіб, за допомогою якого переміщувались дані підозрюваної особи. Також на тому місці були виявлені певні боєприпаси, які відносяться до військового майна. На даний час на території Вінницької та суміжних областей проводиться ряд слідчих розшукових дій з метою встановлення місця перебування даних осіб. Санкція за статтею 348 передбачає позбавлення волі від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. На даний час я можу зазначити, що дані особи є військовослужбовцями Збройних сил України. Двоє чоловіків відкрили вогонь по поліцейських у ніч проти суботи. За даними Національної поліції, правоохоронці зупинили автомобіль для перевірки. У мережі оприлюднили відео, ймовірно, зняте нагрудною камерою одного з поліцейських. Після того, як правоохоронець попросив відкрити ящики, що були у багажнику, один із чоловіків вдарив його ножем. Далі пролунали постріли. 20-річний поліцейський Максим Зарецький загинув, а його напарник поранений. Нацполіції вдалося встановити вже осіб, ймовірно, причетних до стрілянини. Відео з камер спостереження однієї з АЗС оприлюднили у мережі. Підозрюваних оголосили у розшук. В офісі генпрокурора заявили, що перевіряють причетність двох військових до вчинення злочину. В мережі поширюють інформацію, що підозрювані – це батько та син. У командуванні сухопутних військ оприлюднили заяву, кажуть, що на відео, яке показали в мережі, упізнали військовослужбовців однієї з частин. В сухопутних військах висловили співчуття родині загиблого правоохоронця і наголосили, що командування максимально сприятиме розслідуванню. Запросите до Євросоюзу, скасуємо закон про іноагентів. Такий ультиматум висунула провладна партія «Грузинська мрія». За словами її представників, скандальний закон про прозорість іноземного впливу можна легко анулювати, тільки-но ЄС відкриє двері для Грузії. Законопроєкт ухвалили в першому читанні, попри масові протести, що відбувалися під парламентом у Тбілісі. Документ дуже схожий на російські закони і ставить під загрозу незалежні ЗМІ та неурядові організації, адже встановлює обмеження для тих медіа і неурядових організацій, які щонайменш на 20% фінансуються з-за кордону. Прем'єр Грузії також заявив, що закон про іноагентів має, цитую, захистити Грузію від українізації. На це вже жорстко відреагували в українському МЗС. Європейський Союз також попередив, що цей закон не наближає Грузію до Європейського Союзу, а навпаки віддаляє вступ. Унікальні ударні дрони «Мамонт», які донесуть до ворожих позицій до 4 кілограмів вибухівки та завдадуть нищівного удару. А ще партія FPV-дронів «Бандера Бум», квадроцикли, гума до вантажівок, зарядні станції та майстерні на колесах передали бойовим бригадам та батальйонам, які нині відновлюються після важких боїв. Допомогу привіз лідер Європейської солідарності Петро Порошенко під час поїздки на Чернігівщину та Сумщину. Наскільки ця техніка необхідна на фронті, як реагують на допомогу самі бійці – дивіться далі.
Героїчна 53-та бригада, яка нещодавно повернулася з-під Авдіївки, відновлює сили. Оглядають допомогу від благодійників, зокрема сотні FPV та ударних безпілотників. Боєць Максим розповідає, дрони і боєприпаси до них зараз – це потреба номер один. Тож радіє сотня безпілотників, які отримає бригада. 450 одноразового типу і 50 мамонтів, скажімо. Якщо брати останні наші події, як ми стояли під Авдіївкою, те серіально, це неділя, півтори. Це якщо от прям дуже сильно розтягнуть, тут до двох неділь. А ці величезні шини справді на вагу золота, бо ж потрібні для Уралів, КАМАЗів і КРАЗів, які не виробляють в Україні. Наші бійці захоплюють техніку росіян на полі бою і вміло використовують її на свою користь. Але дістати гуму та запчастини, зокрема до вантажівок, ще той квест. І почасти надто коштовний. Вона не тільки необхідна, вона ще повинна бути і в запас. Часто машина виїжджає на бойові, ламається, її обстрілюють, наїжджає на якісь перешкоди. І потім навіть одне колесо вибиває із колії цілу машину. А до цієї марки автомобіля ці колеса дуже потрібні. Що в Україні вони ніде не виробляються. Це машини, скажімо так, наших опонентів, які ми захоплюємо. Їх треба, конче треба запчасти. Так, в заїзді на цих машинах на позиції вони себе дуже добре зарекомендували. В любу погоду він витягує любі вантажі, витягує людей. А це вже 409-й стрілецький батальйон. Його новим командиром нещодавно став Андрій Підлісний. Офіцер ЗСУ, колишній морпіг, снайпер, координатор громадської організації «Республіка брати по зброї» щойно став до керма. Відразу звернувся по підтримку волонтерів фонду Петра Порошенка. Бійці отримали дрони, зарядні станції та навіть пересувну авторемонтну майстерню. Їх виготовили лише кілька десятків і одна буде у батальйоні. Найдефіцитніша позиція. Ніхто не має, бо всього ми їх виробили менше 60 штук. Унікальна перспектива. Все, що хочете, можна робити прямо, безпосередньо на лінії зі. І двигуни МТЛБ ми змінювали, і щеплення робили, і відновлювали боєздатність, і все таке інше. Поки що пляшку об колеса не будемо розбивати, бо заборонено. Командир не дозволяє. Але після війни ми домовимося. Підсилити боєздатність підрозділів Збройних сил та забезпечити не лише технікою, а й комфортними умовами. З такими дарунками вкотре відвідав бійців п'ятий президент України Петро Порошенко. Від громадської організації «Справа громад» та фонду Петра Порошенка привезли ще й квадроцикли бійцям, котрі нині несуть службу на прикордонній Чернігівщині. Ці квадроцикли потрібні для налагодження логістичних шляхів, доставки провізії. БК особового складу в такій місцевості, лісисто-болотистій місцевості на кордоні з державою-агресором. Лідер Європейської солідарності наголосив, поки очікуємо на підтримку партнерів, конче потрібно підтримувати технікою наших захисників та берегти їхні цінні життя, бо ж там, де долітають до ворожих позицій наші дрони, збережуться життя українських воїнів. Поставили з початку року більше 7 тисяч. Не влада, не бюджет, ні ДСТЗІ, ніхто. А ми ті бригади, які знаходилися в самих гарячих точках. А бойовий командир наголошує, війна зачепить більшість українців. Тож закликає ставати до лав ЗСУ уже зараз. І не тікати від захисту країни, а готуватися, поки є час. Якщо хтось думає, що втече зараз і уникне цієї війни, то не факт. Краще допомогти зараз своїй країні, стати на захист тут, ніж потім воювати десь в чужій країні або, не дай Бог, ще й за Росію. Наприкінці зустрічі бійці вручили благодійнику прапор бригади. Подякували за постійну підтримку та сприяння. На пам'ять вам залишимо. Ба, це знайомку мастера. Олена Рибінська, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Ефір п'ятого продовжує божественна літургія Української греко-католицької церкви. Ми ж з вами побачимось вже о 14:00 у випуску новин, тож будьте з п'ятим і не перемикайтесь.